Щойно потеплішало, як спортивні площадки міста заполонили стрітворкаутери. Їх ще називають вуличними чи дворовими спортсменами, бо для занять цим людям не потрібні тренажерні зали. Головне для них – свіже повітря, земля під ногами, турнік, бруся та шведська стінка. Про особливості тренування на вулиці у матеріалі далі. Тут нічого не потрібно. Є тільки тіло і вуличні тренажери, розповідає Віталій Ворохоп. Хлопець один з перших у Вінниці почав займатися стрітворкаутом. За 4 роки став міжнародним рекордсменом, нині просуває дворовий спорт у маси. Головна шабела – турнік, бруся і земля. І все. А все остальне – то доповнительні упражнення, там кольця можна, там, ну, шведська лестниця для преса. Головний стрітворкаутер каже, ним рухає бажання зробити вінницьку молодь здоровою і допомогти позбавитись шкідливих звичок. Хлопець певен, вуличний спорт не тільки змінює свідомість, а й тренує усе тіло. Біцепс, трицепс, предплечі, плечі, грудь, спина, прес, ноги, сідниця. Стрітворкаутом ці хлопці займаються 2 роки. Спеціально для нашої знімальної групи продемонстрували набір вправ для початківців. От можна, от, головне, от. Опуститься повністю вниз, зафіксувати себе зверху. Вниз, вверх, без ривків старатися. Ну, якщо даний чоловік не може потягнутися около там 10 разів, він може потягнутися 5 чистих і 5 наполовину руку. А потім со временем він буде набирати обороти і він так дійде до 10. Це як наркотик. Постійно, якщо не займаєшся, не знаю, тіло ламає, крутить, не можу. Вуличний фітнес – один з різновидів масової фізкультури. Іноді його називають видом спорту. Проте до офіційного списку в жодній з країн стрітворкаут не увійшов. Між тим, змагання проводять. А популярним він стає завдяки відеороликам в інтернеті. На них підкорювачі турніків демонструють карколомні трюки. Тіло змінилося кардинально, тому що ежедневні тренування дають про себе знати. І от тіло загалом змінилося. Я набрав мишечну масу. Трішки так, обичною масою. Вінницькі турнікмени тренуються 3 рази на тиждень. В їхньому арсеналі понад 10 елементів. Наразі готуються до змагань. Вони відбудуться у Вінниці 17 травня. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».